Коли ви заходите до найвідоміших музеїв у Санкт-Петербурзі чи, допустимо, в Москві, вам одразу ж демонструють абсолютну сліпучу розкіш. Золото, стародавня зброя, унікальні археологічні знахідки та художні шедеври світового рівня. Екскурсоводи годинами будуть розповідати вам про величну російську культуру та просто неосяжну історичну спадщину імперії. Але вони ніколи не розкажуть вам однієї фундаментальної, дуже незручної правди. Екскурсоводи волітимуть мовчати про те, звідки насправді взялися ці скарби, як вони потрапили до імперських столиць і скільки крові за ними стоїть. Величезна частина того, що сьогодні гордо називають російським національним надбанням, це цинічно вкрадене, конфісковане або вивезене силою. Це не просто історія про банальне привласнення старовинних артефактів. Це багатовікова, системна і дуже добре продумана державна операція зі знищення пам'яті сусіднього народу. Імперія століттями методично викачувала з України її історичний фундамент, щоб крок за кроком побудувати міф про власну велич. І робилося це на чужих кістках, чужому мистецтві та чужому золоті. Щоразу, коли російська армія перетинала кордони, за нею йшли не просвітителі, а мародери з державними мандатами. Їхньою метою було не просто пограбувати, а стерти будь-які матеріальні докази того, що на цих землях існувала інша, високо розвинена цивілізація. Сьогодні ми детально розберемо анатомію найбільшого культурного пограбування в історії Європи. І перед тим, як ми зануримося у ці найтемніші сторінки нашого минулого, я прошу вас прямо зараз підтримати це відео лайком та підпискою. Розвінчування імперських міфів вимагає колосальних ресурсів, і саме ваш актив допомагає алгоритмам пробивати власне ось цю стіну пропаганди та показувати правду сотням тисяч людей. А для тих, хто має можливість і бажання підтримати вихід таких масштабних розслідувань фінансово, всі необхідні реквізити для донатів є в описі під цим відео. Також є зараз виведені продубльовані у вас на екрані. Пам'ятайте, що кожна ваша гривня миттєво конвертується в потужну інформаційну зброю, яка б'є точно в ціль. Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски. Процес імперського мародерства розпочався задовго до приходу більшовиків із їхніми сумнозвісними продзагонами та комітетами бідноти. Це базова, інстинктивна звичка будь-якої імперії, але Російська імперія довела її просто до абсолютного, майже маніакального автоматизму. Давайте повернемося у часи козацтва, коли Україна мала свою потужну військову та політичну еліту, а наші гетьмани вели дипломатичні ігри на рівні провідних європейських монархій. Щойно імперський центр отримував фізичний доступ до українських територій або жорстоко придушував чергове національне повстання. Туди одразу ж, слідом за каральними загодами, відправлялися спеціальні експедиції просто з нескінченними валками порожніх возів. Їхньою єдиною метою було вивести все, що становило культурну, історичну чи державну цінність. Листопад 1708 року. Страшна трагедія Батурина. Російські війська під командуванням Олександра Меншикова не просто вщент зруйнували гетьманську столицю разом із тисячами мирних мешканців. Вони влаштували там тотальне, безпрецедентне мародерство державного масштабу, яке більше нагадувало нам, власне кажучи, тим історичним українцям, організовану грабіжницьку кампанію. Меншиков, відчуваючи повну безкарність та маючи прямий дозвіл царя, особисто керував величезним вивезенням скринь із безцінними архівами гетьмана Івана Мазепи. Росіяни забрали клейнот, унікальні коштовності козацької старшини, величезну державну скарбницю, неймовірну колекцію європейської та місцевої холодної і вогнепальної зброї, а також витвори мистецтва, які збиралися десятиліттями найкращими родинами Гетьманщини. Те, що окупанти не змогли фізично забрати з собою через брак місця на возах, вони безжально спалили та розтрощили, щоб назавжди стерти саму пам'ять про батуринську велич та заможність.
Сьогодні, якщо ви зайдете до так званої оружейної палати Московського Кремля, ви побачите там десятки вишуканих козацьких шабель, багато інкрустовані гетьманські булави, перначі, старшини та навіть масивні гармати, майстерно відлиті видатними українськими ливарниками у Глухові чи Києві. Усе це безсоромно сяє заброньованим склом, викликаючи захоплення у відвідувачів та іноземних туристів, які навіть не підозрюють про справжнє походження цих речей. Але чи є там бодай одна справедлива табличка, яка чесно говорить, що це криваві трофеї зі знищеної української держави? Звісно, ні. Російська музейна система сором'язливо і водночас неймовірно цинічно підписує ці артефакти як оружіє Южної Русі або використовує свій улюблений імперський принизливий термін Малоросія. А в багатьох випадках вони взагалі приховують походження експоната, класифікуючи його просто як російську зброю 18 століття. Це зовсім не є випадковою якоюсь помилкою, там якогось чергового куратора виставки чи наслідок втрачених документів. Це відпрацьований метод свідомого знеособлення нашої історії. Вони чудово розуміли одну істину: якщо залишити зброю та символи влади в Україні, вона надихатиме нові покоління на нові збройні повстання. Якщо ж забрати її, привезти до Москви та назвати своєю, вона безвідмовно працюватиме на імідж імперії, створюючи ілюзію її багатовікової могутності. Коли Катерина II остаточно ліквідувала Запорозьку Січ у червні 1775 року, історія повторилася буквально з іще більшим жахаючим розмахом. Російські війська генерала Текелія, які віроломно оточили Січ, отримали чіткий наказ не залишити абсолютно нічого, що нагадувало про козацьку вольницю та автономію. Вони вивезли із Січі буквально все до останнього цвяха. Військову скарбницю конфіскували повністю. Унікальний січовий архів, у якому дбайливо зберігалися документи складного дипломатичного листування з половиною країн Європи, був спакований у ящики і відправлений до темних кабінетів Петербурга. Але окупанти не обмежилися лише зброєю та державними паперами. Мародери в офіцерських еполетах грабували навіть найсвятіше духовні святині. З козацьких церков брутально виносили витончені срібні чаші, масивні золоті хрести, старовинні ікони в дорогоцінних окладах. Вони знімали навіть церковні дзвони, які колись відливали на власні кошти видатні кошові отамани. Уявіть собі цей колосальний рівень методичного грабунку. Нація, яка століттями купувала найкращу в Європі зброю, яка писала власні детальні літописи, розвивала складну дипломатію та створювала унікальне, абсолютно впізнаване барокове мистецтво, раптом штучно опиняється без жодних матеріальних доказів своєї історії на своїй же власній землі. Усі ці безцінні докази української державності осіли спочатку в закритих приватних колекціях російських вельмож, які просто нахабно хизувалися всім цим краденим перед іноземними послами на своїх прийомах. А згодом, після численних конфіскацій та державних реформ, усе це майно плавно та офіційно перекочувало в головні імперські музеї. Що ж залишили українцям натомість? А українцям імперія залишила лише штучно створений принизливий міф. Міф про те, що ми це лише неосвічені, простуваті селяни з плугом і сопілкою, які ніколи просто не мали власної аристократії, власної високої елітарної культури та власної державності. Коли у вас забирають ваші золоті корони, ваші клейноти, ваші літописи та ваші бойові шаблі, дуже легко переконати наступні поневолені покоління в тому, що їхні предки були лише безправними, неписемними гречкосіями. Саме тому сучасні російські музеї так фанатично і міцно тримаються за наші козацькі артефакти. Бо добровільно віддати їх назад означає для них публічно на весь світ визнати, що українська нація мала свою еліту, свою збройну міць і свій суверенітет задовго до того, як імперія вирішила нахабно назвати ці землі своїми.
Але як показала історія, крадіжка зброї та гетьманських архівів була лише своєрідною розминкою перед справжнім злочином. Справжня, неймовірно масштабна золота лихоманка Російської імперії розпочалася трохи пізніше. Вона стартувала саме тоді, коли холодний Петербург раптом усвідомив, які колосальні, просто незліченні та безцінні скарби тисячоліттями ховаються глибоко під родючою українською землею. 19 століття епоха великих європейських археологічних відкриттів. Увесь цивілізований світ захоплюється античністю, розкопує Помпей та досліджує містичний Єгипет. І саме в цей час Російська імперія раптом з подивом усвідомлює, що їй зовсім не потрібно споряджати дорогі експедиції та відправляти кораблі кудись за океан. Вона розуміє, що на окупованому нею півдні України, у безкрайніх степах при Чорноморі та на території Кримського півострова буквально під ногами лежать колосальні незліченні скарби. Це велична спадщина скіфів, сарматів та античних грецьких полісів, які тисячоліттями процвітали на цих землях задовго до появи самої ідеї російської державності. Замість того, щоб досліджувати та бережно залишати цю історичну спадщину там, де її власне і було створено, Петербург запускає масштабну, централізовану та безжальну машину з викачування історичних цінностей. У 1859 році в столиці створюється спеціальна державна структура імператорська археологічна комісія. Ця інституція одразу отримує від царя жорстку, беззаперечну монополію на всю археологічну діяльність у державі. Але головне правило її роботи було негласним і вкрай суворим. Усе найцінніше і найдорожче, що коли-небудь було знайдено під час розкопок на території сучасної України, має негайно пакуватися в міцні ящики і відправлятися, власне, напряму до самого Петербурга. Місцевим українським музеям, які на власний ентузіазм і власні кошти створювали всі ці місцеві, власне, меценати у Києві, Одесі, Катеринославі тогочасному та Полтаві, імперія просто милостиво дозволяла залишати в себе лише відбракований матеріал. Їм діставалися уламки битої кераміки, і ржаві залізні наконечники стріл, простий побутовий посуд та артефакти абсолютно другого сорту. Натомість все золото, все срібло і всі справжні світові шедеври їхали виключно до імператорського центру. Давайте подивимося на конкретні історичні приклади цього мародерства під маскою високої науки. Знаменитий курган Куль-Оба поблизу Керчі, грандіозний курган Чортомлик на Дніпропетровщині, велична Солоха на Запоріжжі, Лита могила на Кіровоградщині. З цих унікальних степових пірамід імперські археологи десятиліттями діставали справжні шедеври світового ювелірного мистецтва, ціна яких сьогодні вимірюється мільярдами доларів. Це унікальні золоті гребені, на яких філігранно зображені сцени скіфських битв. Це вишукані срібні амфори з міфологічними сюжетами, масивні золоті чаші, розкішні браслети та дорогоцінна зброя. Усе це буквально тоннами, цілими ешелонами безперервно вивозувалося до темних підвалів та світлих залів їхнього державного ермітажу, назавжди покидаючи рідну українську землю. Сьогодні Ермітаж буквально забитий під зав'язку археологічним спадком, який був силоміць витягнутий з України. Коли російські гіди сьогодні з неймовірною пихою показують іноземним туристам так зване скіфське золото, вони свідомо і власне систематично просто це роблять, та ігноруючи той просто очевидний і беззастережний географічний та історичний факт, що це золото було створене майстрами північного Причорномор'я. І знайдене також виключно в українських степах. Холодний, болотистий Петербург не має і близько, і ніколи не мав нічого до степових скіфів чи там теплолюбних античних греків, і близько жодного географічного, культурного чи історичного відношення. Але саме він нахабно привласнив собі ексклюзивне право розпоряджатися цією великою історією, демонструючи її всьому світу як беззаперечний доказ величі своєї державності.
Ця жорстка культурна централізація мала абсолютно чітку політичну та психологічну мету. Імперії було життєво необхідно створити і постійно підтримувати ілюзію, що українська провінція це щось глибоко бідне, порожнє, відстале і генетично нездатне на високу культуру. Водночас уся велич, усе незліченне багатство, вся інтелектуальна еліта і цивілізація, нібито природним чином сконцентровані виключно в імперському центрі. Щоб побачити скарби своєї ж власної землі, доторкнутися до свого власного коріння, українець не міг піти в гідний музей у Києві чи Херсоні. Це робилося для того, щоб на підсвідомому рівні, на рівні рефлексів, закріплювати в головах підкорених народів думку про власну меншовартість та абсолютну велич метрополій, без якої вони нібито є ніким. Це абсолютно класичний, хрестоматійний колоніальний підхід, який у ті самі часи застосовували великі європейські імперії. Для прикладу, британці так само масово вивозили безцінні артефакти з Індії, Єгипту чи Греції до велетенських залів Британського музею. Французи наповнювали Лувр скарбами Африки, але є одна гігантська фундаментальна різниця між європейськими колоніальними державами та Росією. Сучасна цивілізована Європа визнає ці дії важкими помилками минулого. Британці, французи та німці сьогодні ведуть складні суспільні дискусії про реституцію. Вони офіційно повертають бронзу в Бенін, віддають артефакти до Єгипту та публічно вибачаються за колоніальний грабіж. Росія ж навпаки продовжує вважати все вкрадене своїм законом, непорушним і священним національним трофеєм, про повернення якого просто не може бути і близько ніякої мови. Але навіть цей безсоромний і цинічний археологічний грабіж під прикриттям імперської науки був лише частиною великої біди. Імперія Романових хоча б намагалася зберігати формальне обличчя і дотримуватися якихось правил гри, прикриваючись імператорськими указами чи гучними науковими експедиціями. Усе кардинально і титанічно і страшно змінилося, коли ця царська система, врешті-решт, рухнула, і на її місце прийшла нова, ще більш безжальна та кривава машина. Система, яка змінила дворянські еполети на шкіряні плащі чекістів, відкинула будь-які маски, будь-яку мораль і будь-які спроби здаватися цивілізованою учасницею світової спільноти. Почалася абсолютно нова, набагато страшніша доба імперського мародерства. Етап відкритого, агресивного терору мистецтва, коли крали вже не просто стародавнє золото з холодних курганів, а буквально виривали живу душу з теплого тіла української нації. Настали 20-ті та 30-ті роки ХХ століття. До влади в Москві приходять більшовики. На перший погляд, здається, що все радикально змінилося. Змістилася політична ідеологія, зникли імперські титули, а столиця переїхала з Петрограда до радянської столиці. Але сутність імперії, її хижацькі інстинкти та методи управління залишилися абсолютно незмінними та стабільними. Радянська влада розгортає колосальну жорстку кампанію з тотального вилучення церковних цінностей та культурного надбання по всій території України. Під красивими, цинічними гаслами про допомогу голодаючому народу Поволжя та боротьбу з релігійним опіумом для народу, більшовики що роблять? Вони правильно влаштовують методичний розгром тисяч українських храмів і монастирів. З православних та греко-католицьких церков знімалися унікальні, виготовлені кращими майстрами срібні та золоті оклади стародавніх ікон. Конфісковувалися унікальні золоті хрести, святі чаші, рукописні Євангелія в коштовних дорогоцінних оправах. Найстрашніше у цій системній крадіжці було те, що величезну, просто незчисленну частину цих неперевершених витворів мистецтва цинічно переплавили на прості золоті та срібні злитки для поповнення партійної каси. Просто собі уявіть, все надбання України та українців періоду догетьманщини, періоду гетьманщини, період розквіту бароко Мазепи, всіх видатних українських діячів, це все просто в один момент знищилося і випливалося в не пойми що.
А те, що мало найвищу художню та історичну цінність і не підлягало негайному знищенню, воно що робилося? Вагоном вивозилося до Москви, де частково йшло на продаж за кордон через державну контору антикваріат, а частково назавжди осіло у закритих спецсховищах радянських музеїв. Але найбільшим, найболючішим інтелектуальним та культурним злочином ХХ століття стала навіть не крадіжка церковного золота, а цілеспрямована цинічна крадіжка українського мистецтва нового часу. Весь сучасний цивілізований світ захоплюється всесвітньо відомим феноменом так званого російського авангарду. Цей напрямок змінив хід світового мистецтва і коштує шалені гроші на найпрестижніших аукціонах світу. Але давайте нарешті подивимося правді в очі та розберемося з базовими біографічними фактами. Хто стояв біля витоків цього глобального мистецького вибуху? Казимир Малевич народився в Києві, формувався в українському культурному середовищі. Олександр Архипенко геніальний скульптор світового рівня, уродженець Києва, який вивчав мистецтво у Київському училищі. Олександра Екстер яскрава представниця авангарду, яка жила і творила в Києві та Одесі, наповнюючи свої роботи українськими народними мотивами. Володимир Татлін, Давид Бурлюк, Василь Єрмилов. Усі ці геніальні творці народилися, формувалися або ж безпосередньо працювали в Україні. І їхні кольори, їхні авангардні пошуки, їхня пластика та сама філософія їхнього бачення світу органічно витікають з багатого фундаменту української традиційної культури, народного малярства та яскравого колориту наших ярмарків і сіл. Що ж робить радянська імперська машина? Вона застосовує свій улюблений метод стирання ідентичності. Вона просто-напросто переписує їхні біографії, забирає в них українське коріння і масово записує їх у великих руських художників. Їхні геніальні полотна націоналізуються, вилучаються з українських музеїв і намертво замуровуються у фондах Третьяковської галереї чи Російського музею в Ленінграді. Імперія знову привласнює те, до чого немає жодного творчого чи національного відношення, роблячи цих митців інструментом власної пропаганди. А тих із них, хто відмовлявся грати за цими правилами, хто намагався зберегти свою національну ідентичність і відкрито заявляв про свою українську позицію, чекала набагато страшніша, трагічніша доля. Згадайте унікальну, потужну школу українських монументалістів, знаменитих бойчукістів. Михайло Бойчук та його талановиті учні створили абсолютно неймовірний самобутній стиль. Вони зуміли геніально поєднати традиції глибокої візантійської фрески, суворий монументалізм та унікальні елементи українського народного малярства. І їхній художній потенціал був абсолютно світового рівня, здатний піднести українську культуру просто на небачені висоти. Але тоталітарна імперія ніколи не пробачала і не терпіла такої яскравої, непокірної самобутності. Вони були занадто вільними для радянських бараків. У страшному 37-му році Михайла Бойчука та його найближчих учнів було жорстко заарештовано і цинічно розстріляно радянською системою. Їхні імена на десятиліття викреслили з будь-яких довідників, а їхні геніальні розписи, унікальні фрески на стінах українських інститутів та будівель просто брутально збили зі стін молотками. Картини порізали або назавжди сховали просто в найглухіші секретні спецфонди під суворою охороною КДБ. Світ довгі роки продовжував мовчати, поки радянська машина планомірно знищувала цілі пласти нашої культури. У нас тоді крали не просто картини чи артефакти, у нас по звірячому крали саме майбутнє нашого національного мистецтва, залишаючи натомість сірий, ідеологічно вивірений, примітивний соцреалізм. Довгі роки багато хто на цивілізованому Заході щиро вірив, що ці жорсткі методи примусового вивезення культури давно залишилися десь у там далеких, не знаю, темних століттях. Наївним людям здавалося, що сучасна Росія – це цивілізована держава 21 століття.
Правда, смішно звучить, як вони сильно і взагалі глибоко помилялися. Яка має власні великі музеї і не потребує зазіхань на чуже. Але повномасштабне вторгнення 2022 року просто в одну мить зірвало з агресора будь-які, примарні цивілізовані маски, жорстоко показавши всьому цивілізованому світу базова анатомія імперії, її хижацька сутність та звірячі інстинкти не змінилася ані на йоту за останні 35 років. Згадайте драматичні події в окупованому Херсоні. Під час поспішного відступу восени 22-го року російські військові, так звані спеціалісти, влаштовували безпрецедентний за своїм цинізмом акт державного мародерства в Херсонському обласному художньому музеї імені Олексія Шовкуненка. Вони не просто заходили туди хаотично поживитися чи вкрасти щось випадково. Вони діяли холоднокровно, чітко і системно, озброївшись попередньо складеними розширеними списками під прямим керівництвом спеціально завезених із Росії музейних експертів. Протягом кількох днів окупанти на очах у шокованих працівників вивезли з фондів музею понад 10 тисяч унікальних експонатів. Вони підмітали все під чисту. Безцінні картини видатних українських та європейських живописців, стародавні ікони, рідкісні архівні документи, церковне начинання і навіть старі музейні меблі разом із виставковими вітринами. Це було пряме наочне відтворення політики Петра І та Катерини II. Просто тепер замість дерев'яних возів використовували закриті військові вантажівки. Але ж Херсон був далеко не єдиним місцем злочину. Того ж року потворний мародерський почерк імперії ми побачили у зруйнованому спаленому Маріуполі. Окупанти цинічно розграбували Маріупольський краєзнавчий музей та унікальний художній музей імені Архипа Куінджі. Вони вивезли звідти оригінали робіт самого Куінджі, полотна Івана Айвазовського, унікальні колекції старовинних ікон та тисячі експонатів, що складали історичне серце нашого Приазов'я. Вони витягували скіфське золото з музеїв у Мелітополі, грабували старовинні храми, нищили пам'ятки архітектури та стирали з лиця землі наші бібліотеки. Усі ці факти чітко доводять одну просту річ. Перед нами не випадкові якісь там ексцеси окремих мародерів на фронті, там, можливо, якась самодіяльність якихось там неконтрольованих військових. Це пряма, добре скоординована, багаторічна державна програма вищого керівництва РФ. Їхня головна стратегічна мета залишається абсолютно незмінною протягом століть. Власне, забрати всі докази, які тільки просто можливо. Повністю позбавити нас нашого історичного коріння, наших артефактів і нашої матеріальної пам'яті. Зробити так, щоб українські музеї після всіх руйнувань стояли порожніми і голими, а їхні столичні галереї в Москві та Петербурзі ломилися від награбованих світових шедеврів. Бо коли у цілого народу брутально забирають його власну історію, його культуру і його скарби, диктаторам стає набагато легше розповідати свої брехливі імперські казки про те, що Україну нібито колись штучно вигадали, а її народ не має жодного права на самостійне і вільне існування. Російські державні музеї сьогодні це аж ніяк не храми високого мистецтва чи осередки світової культури. Значною мірою це просто велетенські, добре захищені склади награбованого майна. І наше з вами глобальне і історичне завдання полягає не лише в тому, щоб все це успішно повернути, от всі ці безцінні артефакти, юридично чи фізично, яким би то не було способом, але, власне кажучи, їх повернути після нашої неминучої перемоги. Наше головне завдання просто зараз, у цю саму хвилину, повернути їх інформаційно. Ми повинні чітко знати своє, твердо маркувати своє і більше ніколи не дозволяти злодіям на міжнародній арені видавати нашу національну спадщину за свою власну. Кожного разу, коли ми голосно говоримо про те, що Малевич – це українець, а скіфське золото з наших курганів – це українське надбання, ми руйнуємо головний фундамент їхньої імперської брехні. Саме тому інформаційна війна сьогодні триває на кожному фронті. І кожен із вас є її безпосереднім учасником. Якщо це розслідування було для вас важливим, підтримайте канал своєю активністю.
Напишіть просто зараз у коментарях, про який конкретно вкрадений артефакт, видатну картину чи привласненого імперією українського митця ви б хотіли побачити наступне ще більш деталізоване відео. Алгоритми YouTube дуже сильно люблять таку активність у коментарях, і це реально справді допомагає правді про наше з вами минуле вийти в топ рекомендацій. Обов'язково підписуйтесь на канал Контури Історії. Якщо ви ще цього не зробили, поширюйте це відео своїм друзям і знайомим. Сміливо скидайте його в свої там телеграм-чати або групи у Фейсбук. Ми просто зобов'язані знати свою правду про своє власне минуле, щоб надійно захистити своє вільне майбутнє. І нагадую для тих, хто має можливість підтримати створення нових масштабних історичних розслідувань. Фінансово, власне кажучи, всі необхідні реквізити для донатів чекають на вас в описі під цим відео і є продубльовані у вас зараз на екрані. Ваша підтримка це реальне паливо для нашого каналу. Дякую за ваш час, увагу та небайдужість. Пам'ятайте, разом ми не просто вивчаємо минуле, разом ми творимо нашу історію. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски.